Коріння вченого сейсмолога, кандидата наук, героя Небесної Сотні Юрія Вербицького з Тернопільщини. Книжку про майданівця вирішила написати вчитель Любов Прядко із села Гнідини на Київщині. Там в січні 2014-го знайшли тіло Юрія. Пам'ять про героя і його родину Любов Прядко вирішила зберегти на сторінках видання. Впродовж 5 років збирала інформацію в архівах, спілкувалася з людьми. Книжка називається «Герой». Вона присвячена в першу чергу Юрію Тарасовичу Вербицькому і присвячена цій унікальній родині. Бо родина дійсно унікальна. З діда-прадіда – це українська інтелігенція, це науковці, це учителі, це лікарі, це люди, які є елітою української нації. Це книга про родину, про сім'ю, і ця книга – це відповідь на питання диванних патріотів, чого вони пішли на Майдан. У книжці йдеться про предків Героя Небесної Сотні Юрія Вербицького, які походять із Заліщицького району. Села Блищенка, розповідає співавтор, лікар Заліщиків Петро Буренюк. Дідусь Юрка був окружним референтом УПА на 4 райони – на Заліщицький, Чортківський, Борщівський і Гусятинський район, тоді він ще Копеченецький називався. І він разом з Шухевичем був в печері Вертеба. Це не проста така особистість була. Потім його вбили в Сусулівці на мості. І ми коли почали це все розкопувати, там вийшла така велична родина, яку треба пам'ятати. Любов Прядко розповідає про родинні зв'язки майданівця Юрія Вербицького із автором музики гімну України Михайлом Вербицьким. Після цього музикант Ірина Дзьобар виконує фрагмент із симфонії номер 6 Михайла Вербицького. Після презентації ми поспілкувалися із слухачами. Попросила 2 книжки, щоб вони залишилися в фонді нашої бібліотеки, бо думаю, що чим частіше будуть про це говорити, наші люди будуть усвідомлювати, яке це велике має значення родина і все, що ця родина робить для України. Вражена, задоволена. Довідався про те, що батько Юрія Вербицького закінчив Заліщицьку школу Маковеїку, закінчила моя дружина. Це, як би мовити, факт, про який ні я, ні вона до цього не підозрювала. Це надзвичайна історія роду. Не тільки він перший, який був закатований і загинув за незалежність нашої країни, а що фактично вся його родина постраждала від цього, що вся його родина боролася, добивалася того, щоб Україна була незалежною і вільною державою. Марта Журавельна, Дрі Прокопів, новини.